Привіт! А сьогодні день такий же гарний, як і вчора був. Дивіться, сонечко і чисте небо. Так що буде дуже приємно працювати. А сьогодні що будемо працювати? А ось, ви ж бачили? Я не думав, що буде стільки дров. Все обрізав. І тепер мені потрібно порізати на кілочки. Ну, висоту, зараз я подивлюся, скільки воно заб'ється. І трішки вище, ну, як парканчик, я ж говорив. Наріжу кілочків, забивати буду потім. Зараз один попробую забити, наскільки воно забивається, щоб він ж не бовтався, а нормально забився. Потім пустить коріння, пустить гілки. Ну, це буде вже в кінці літа, покажу. Будемо потім його підрізати, і буде такий у нас зелений природній парканчик. А все лишнє, мілке, оце, ну, потрібно постаскувати туди загород. І там хай воно підсихає, потім буде на розпалку. Ось таке. Подрібнювача в нас нема, гілок. Ну, це добра річ. Над цим думаємо. Ну, далі буде видно. Поки ось так, потрібно це прибрати. Таке ж не годиться. Надо ж довести це все до кінця. Я вже вон приготовив, бачите, бензопилку. Молоточок такий. Ну, тяжкий. Тут десь, не знаю, кілограма півтора. І сокирку, щоб заточувати кілочок, щоб його краще забити. Ну і бензопилку різати буду. Ось так. Чим і займемося. Дивіться нас! Ну, кому цікаво, кому не цікаво, і так ніхто не дивиться. Ну все, поїхали. Ось я забив один кілочок, щоб подивитися, як воно буде і яку довжину мені потрібно робити. Ось, бачите, скільки воно війшло туди, щоб тримався. І такої довжини з цього всього, ось цього, будемо нарізати. Тут їх буде, в принципі, немало. Я думаю, мені хватить на цю всю площу. Ну, не площу, а на цей весь уклін. Ось так, щоб загородити. Ось так і далі. Там ще туди трішки. Ну, продовжуємо. Ну що, нарізав я нарешті, бачите, яка куча, теж мілке відвезеться. Це дуже товсте, це піде на дрова, поріжеться потім. І ось, як бачите, яка гора кілочків, які підуть якраз туди. Я думав, їх буде менше, а тут, до речі, їх там, мабуть, сотня, а то й більше. Я не полінуюсь, перерахую, а потім заміряю, скільки мені всю довжину потрібно. Аж туди, туди, туди. О, аж туди. І потім вирахую, через який проміжок мені їх потрібно забивати. Я думав, десь через пів метра. Ну, якщо їх було б мало, то можливо і так. А може навіть сантиметрів через 30-20.
Ну, краще буде тримати, буде такий забор у нас. Зараз перерахую, і далі ж потрібно їх позагострювати. Вон, сокира є, досточку приніс. І їх загострити, щоб воно ж забилося. І потім будемо забивати. А потім уже оце я буду таскати туди. Це також вже буде потім врізатись. Не полінувався, перерахував. 136. І посчитав, поміряв. Ну, поміряв шагами широкими, щоб десь метр був. Біля 40 метрів. Ну, виходить, що десь кілочки можна забивати сантиметрів через 30. Я думав, через пів метра. Ну, вийшло. Даже краще. Через 30 сантиметрів будемо забивати. Але я тепер не знаю. Мені ще годину прийдеться їх кінчик сокирою робити гострий, щоб потім забивати. Так що позабиваю я сьогодні. Вже сонечко вон збирається сідати. Видно, не видно, де воно там. О. Он воно. От так. Ну, побачимо. Встигну, не встигну. Якщо не встигну, завтра доробимо. Покажу ще. Привіт! Сьогодні також день гарний, до 10 градусів тепла, похоже. І ось таке, трішки в димочку небо, але нічого. І вчора він настругав, як бачите, до вечора їх загострював. Ну і вже не забивав, стомився. А сьогодні, ось я думаю, все позабиваємо. Ось так, аж туди, до самого краю. Ну, це вже приємніша робота. Ось мірку взяв, через 30 сантиметрів десь буду їх забивати, їх хватить. Ну що, позабивав, похоже, нарізав більше, чим потрібно, бачите, не влізло. Я ось навіть і не планував за цей осокір, навіть туди позабивав, хай там буде. Ну, далі то вже не буду там. Ось, хай заростає. Ось такий буде в нас частокіл. Якщо приживеться, та думаю, верба не в воді навіть приживається. Головне, щоб зразу пополивати і тоді рости. А тут прямо в воду. Так що, бачите, ось аж до самого кінця. Ну, буде видно.
А потім рівненько буде зрізатися. Я думаю, буде в нас непоганий вигляд. І головне, не буде осипатися ж. Воно ж туди підмиває і все, і сюди вода ближче і ближче йде. А так вже буде тримати. Ну все. Осталось мені ці дрова. Ну, різати не буду, я їх поскладаю, кудись ще пригодяться. Вони такі більш-менш рівні, довгі, ну, якесь таке ото то на дрова піде. І оце потрібно перетягати туди. І зараз займуся. І ці кудись поскладаю, теж на дрова може піде. А Віта он там копає. Говорю, почекай, я потім скопаю. Та я потихеньку. Щось там під полуничку, похоже, копає. Я говорю, вже сьогодні потаскаю це все, розберуся, а потім покопаю. Ну, потихеньку, поки земля ще більш-менш м'яка, то воно потім як підсохне, лопату не вставиш, як камінюка. Кажу, а Віта не витримала. Копать пішла і переворачувати, да? Ну, вила поламала, тепер що лопата? А, вила ж зламала, тепер лопату хоче зламати. Ось тут у нас ничка, да? А це буде? А це хочу. Полуничка. Тут просто земля вже, бачите, яка сухо. Ну, ще більш-менш. Ну, вона просто, якщо ще довше простоїть і весною, то її тут ні вкопати, ні вгребти. Та, як камінюка. А поки є якась волога, вона хоч трошечки рихлиться. Перекопаю, треба вирівняти її, щоб схилу не було, тому що вода тоді весь час стікає. А воно ж не тримається, все стікає. Ну, в прошлому році у мене було часник, цибуля, он Коля погано повикопував мені в прошлому році. Часник, він цього року виліз. Так ось він урожай є, говорю, для чого викопувати, її садити не треба. Ні, він тут мілкий був, тому що йому тут було дуже жарко. Там часник я посадила. Та тебе часнику тут вистачає? Ну так, а тут він просто забивати, ну так перерихлю, посадить. Городина тут не росте, а комуниця раніше тут була, так що. Зробимо ще грядочку. Так, ти закругляйся, хватить. Ще трішечки, ось кінчик залишився. Маленький, бачиш? Ти ж сказав, що тут тобі треба стежка ширша, ніж була. Ну, трішки ширша, щоб тачка нормально ж їздила, ну, тут. Дивіться. Да, да. Ну, ось, яка між цими грядками, тут якраз тачка проїжджає. Ну, трішки можна ширше. Ну, і все, ось так, ото по цей кущик. Угу. І буде нормально. Ну дивись, я ж казав, давай я буду копати, тако ж сьогодні ні, зараз буду таскати. Ще ж поносити, потаскати треба. Ну так оце ж зараз буду таскати. То що нарубав же ж, теж треба. Ага, Віта каже, о, бобер постарався. А бобер же, як дерево зрізає, то теж як карандаш заточений виходить. Підвечір уже. Побачимо, що у нас там вийде. Дасть Бог. Та куди воно дінеться? Куди воно дінеться? Питка не питка. Так, побачимо. Все одно верба впала. Надо ж їх було позрізати. Ну, от іменно. А так, можливо, і буде приживеться. Ну все, пішов таскати.
Ну ось і все. Того нас потаскав. То туди дрова, ось туди, там довгі. Поскладав, чи кудись пригодиться. Нарешті, уже й вечір. Ось, осталось тут загрібти це все. Мілки лишилось. Ну, ще загрібати, похоже, не буду, так як оце потрібно ще попідрізати. Тут ще буде обрізки. Ну, таке, не товсте вже, тоненьке. Та й все. Ну, а на сьогодні все. Так що, дивіться нас. Підписуйтесь, ставте вподобайки. І все буде добре. І слава Україні!